Добрий ранок, шановні брати та сестри! І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Слово Боже каже: початок мудрості – страх Божий. Добре розуміння в усіх, то згідно з ним діє. Пошана до Бога – це початок знання, а безбожні будуть нехтувати мудрістю та повчанням. У книзі притч Соломон, бувши помазаним Господом царем, звертається до народу, як батько звертається до сина, наголошуючи на мудрості, початком якої є страх Господній. Блаженна людина, яка осягнула мудрість, і смертний, який пізнав розуміння, адже краще її набувати, ніж золоті чи срібні скарби. Вона дорожча за коштовні камені, не встоїть проти неї ніщо погане. Вона є добре відомою всім, хто наближається до неї. Усі цінності не варті її, адже довголіття, роки життя в її правиці, а багатство і слава в її лівиці. А проявляється страх Господній у виконанні Божих заповідей, які продовжать тобі тривалості днів, років життя та миру. Тоді прийде оздоровлення для тіла і піклування про твої кістки. Нехай ми завжди прагнемо до мудрості, яка приносить благословення та спокій у наше життя. І нехай ми завжди знаємо, що виконання Божих заповідей принесе нам життя, здоров'я і мир. Слава Богу!